Спортивной школы Бесковой Сергой с бойцом 13 кривым столом.
мочевого отравления Михалка Александра Воронюка Александра. У вас судья шестого пару боксера обслуговывает судейская бригада в эстраде. Рефери Ольга Ваймляй. Поповий судья Михалка Александра. Часов Володимир. Шубиченко Илья. Каюма Александр. Рабченко Ростислав. У вас участники до выхода за шестого пару боксера. Цього поєдинку різноголосним рішенням суддів 4-1 перемогу одержав боксер червоного класу Ілля Сандай. Увага, учасники, запрошуємо на нагородження перші 4 пари боксерів.